Доброго ранку, приємного початку нового дня. 22 листопада на календарі, вівторок сьогодні і ранок на Алтаві приймає в своїй студії приємних та чудових гостей. Так, Тетяна Білоброва, тренер, координатор правоосвітніх акцій в рамках міжнародного фестивалю документального кіно «Docudays.ua» у Полтаві та Полтавській області. Вчора, 21 листопада, так? Прибув до нас цей 13-й вже фестиваль по рахунку. Мандрівний фестиваль відкрився вчора в бібліотеці Котляревської на Полтавщині. Цей фестиваль вже став традиційним. Відбувається він на території усієї України і, звісно, на Полтавщині також вже не вперше. Розкажіть нам трішечки з історії цього фестивалю. Вперше ми показали фільми з цього фестивалю в 2006 році. І нам дуже приємно, що в 10-те, і я впевнена, що буде і в 20-те, мабуть, і в 30-те, коли цей фестиваль приїде сюди. Взагалі фестивалю 13 років. Він перші фестивальні фільми були показані в 2013 році в Києві, і вже пізніше, через кілька років, він став мандрувати Україну. Ідея фестивалю взагалі показувати документальне кіно на широкий загал, не тільки під час фестивалю в Києві, який відбувається щороку останній тиждень березня. І тому він, власне, називається «Мандрівний», тому що він мандрує. Щороку, жовтий, листопад, грудень, фестиваль мандрує містами України. Я не помилюся, якщо скажу, що це понад 120 населених пунктів України, включаючи Автономну Республіку Крим. Тобто фестиваль мандрує, покази фільмів однакові по всій території України, можна сказати так? І так, і ні. Справа в тому, що є фестивальна програма, і регіональні координатори обирають програму відповідно до своєї аудиторії, до особливостей тих людей, яким вони будуть показувати, тому що, по суті, регіональними координаторами є громадські організації. І кожна громадська організація, безумовно, має свою цільову аудиторію і свою специфіку. От, наприклад, на Полтавщині фестивальні фільми переглядає дуже багато молоді. Особливо в містах, і не можна сказати, що немає людей старшого віку, безумовно, вони є. Особливо, я знаю, що дуже багато такої аудиторії в Лубнах, в селах, коли ми показуємо фільми. Але з іншого боку, і особливість цьогорічного фестивалю полягає в тому, що ми показуємо дуже багато фільмів, які навчають. І які навчають саме молодь особливим компетенціям. Про це можна трошки поговорити, коли ми будемо обговорювати фестивальну програму. Так, щодо фестивальної програми, в принципі, хотілося б ближче наблизитися саме до цієї теми. Мабуть, кожного року у фестивалю є певна конкретна тематика, під яку підлаштовуються усі фільми. Яка тематика цьогоріч? Цьогоріч тематика «Крізь ілюзії». Хочу показати, будь ласка. Ви бачите, фестивальний гід – це така газета, в якій щороку розказується про покази і про фільми, які там будуть продемонстровані. Власне, цьогоріч тема фестивалю «Крізь ілюзії». Ви бачите на малюнку олімпійських мішок з такими колами, які нібито, знаєте, вас вводять в оману. І, власне, мені дуже подобається, що в фестивалі ніколи не буває однозначної теми. І документальне кіно, воно ніби документальне, тому що воно з життя, тому що воно показує, відображує наше життя. З іншого боку, воно змушує, навіть не змушує, а сприяє тому, щоб людина подумала і зробила власні висновки. І от тому цей фестивальний мішка – це, знаєте, такий спосіб замислитись, чи минула ця епоха. Якщо вона минула, чому, наближаючись до Києва, ці мішки досі стоять у кущах і нас зустрічають? Якщо говорити про програму більш прицільно, то, як завжди, кожного року вона дуже різноманітна, дуже широка. І ви знаєте, нема такої програми, яка була б погана чи не цікава. Особливістю цьогорічної програми є те, що дуже багато фільмів на правозахисну тематику дуже практичну. Зокрема, в Полтаві ми покажемо декілька фільмів, які будуть дуже-дуже цінними і корисними для майбутніх юристів. І, зокрема, на наші покази ми охоче запрошуємо всіх студентів юридичних відділень, факультетів. Ми будемо показувати щонайменш два фільми, пов'язаних із судовою практикою, особливо з практикою. Ми будемо показувати Гаазький трибунал, будемо показувати діяльність правозахисних організацій, діяльність людей, які без юридичної освіти просто боролися за свої права і показували, що незважаючи ні на що, це можливо, хоча це дуже складно і надзвичайно ризиковано. От. І ще хочу відзначити, що цьогоріч у фестивалі дуже багато українських стрічок. І тематика українських стрічок, вона, знаєте, як дзеркало, вона повністю відображає все те, що відбувається навколо нас. І більшість фільмів пов'язана з подіями, яка зараз відбувається на сході України. Є серія «Енциклопедія Майдану», і з цієї енциклопедії ми покажемо
щонайменш 5 фільмів, різні аудиторії, там розповідається і про волонтерський рух, і розповідається про солдатів, ну дуже багато чого цікавого. Взагалі фільми, які будуть представлені, вони переважно повнометражні чи короткометражні? І те, залежно від того, які фільми потрапляють у мандрівний, тому що в мандрівний фестиваль потрапляють ті фільми, на які режисери дали право на прокат або надали це право на певних умовах. Дуже часто у нас буває так, що фільми надаються в прокат, наприклад, там 10 прав на Україну, і регіональні координатори домовляються, де є цільова аудиторія саме для цієї стрічки. Власне, в нас цього року 50-50, але ви знаєте, хочу сказати, що повний метр, він ну дуже повний метр. Це фільми по півтори, по дві години, але це надзвичайні фільми. Це оці от судові процеси, це діяльність правозахисників у польових умовах. Ну, це надзвичайні фільми, серце замирає, коли їх дивишся. Я думаю, тут у нас ми можемо бачити деякі... Це проморолик нашого фестивалю. Ви бачите, що навіть проглядаючи проморолик, мурашки по шкірі. Так. Це надзвичайно. Дійсно, якось поринаєш в ту атмосферу. Мені здається, документальні фільми – це те, що якось дійсно тебе захоплює повністю, і ти розумієш, що це те, що відбувається в нашому реальному світі. Ну, це дзеркало нашого життя, так. Але дуже обережно можуть бути ілюзії. Можна загіпнотизуватися. Так, да, і ви знаєте, мені дуже подобається, як ніколи, ідея цьогорічного фестивалю. Вона виховує, і вона... Не можу сказати, що вона змінює свідомість, але ви знаєте, переглянувши деякі фільми, свідомість змінюється. Не штовхує на думки якісь і правильні. Не тільки, да, ви знаєте, не можна сказати, ну, на мою думку, правильні чи неправильні думки, у кожного своя думка, але ви знаєте, ці фільми змушують переосмислити. І все ж таки, я думаю, ідея фестивалю – позбутись ілюзій. У кожного свої ілюзії, і відносно мене це може бути моя ілюзія. А для когось це правда, для когось цей фестивальний мішка досі залишається символом його батьківщини. Моя мама, ви знаєте, дуже часто останнім часом, особливо після подій, які зараз відбуваються в країні, вона говорить, так несправедливо, от я народилася в Полтаві, виросла тут. Але все моє життя, коли я сідала в поїзд і їздила до сусідньої держави, мені говорили, ви приїхали в столицю нашої батьківщини, місто-герой Москву. І вона каже, ну це ж несправедливо. Чому так? От, вона каже мені, я позбулася ілюзії без фестивалю. Але для дуже багатьох людей, і не тільки в Україні, ви знаєте, у фестивалі дуже багато таких фільмів на... Суспільно-політичні теми, пов'язаних з тим, все ж таки, в якій країні, особливо під час переходу, особливо в результаті революції, щороку є революційні фільми, в якій все ж таки країні люди залишаються. І де та ілюзія? Так. Пані Тетяно, все ж таки, давайте поговоримо про те, де ж можна буде переглянути про, по місцям, по фестивальним локаціям, які будуть відбуватися покази і де, хоча б коротенько. Ну, перш за все, я запрошую всіх переглядати афіші, по місту розклеєні афіші, і на афішах вказані відкриті покази. Я можу сказати, що це бібліотеки Полтави, і що в Полтавській області це кіноконцертні зали, і також от цьогоріч так вийшло, що у нас практично всі покази в бібліотеках. Крім того, це відкриті покази, тобто в публічних місцях. Є у нас закриті покази, тобто покази, на які... Ми не можемо запросити широку аудиторію, тому що це навчальні заклади. Uh-huh. Але ми традиційно показуємо фільми в школах, і ми традиційно показуємо фільми у вищих навчальних закладах Полтави. От, зокрема, нас завжди дуже гостинно приймає Полтавський університет економіки і торгівлі. Кожного року ми там показуємо, і цьогоріч цей вуз відрізняється тим, що там буде найбільша кількість показів, і на його базі буде два правоосвітні заходи. Приїде експерт з Харкова в четвер, ми будемо переглядати цей фільм про Гаазький трибунал, він буде коментувати, тому що це правозахисник з великим досвідом роботи, він свого часу був замміністра внутрішніх справ України, справ людини, тобто це дуже досвідчена людина, і ми запросимо студентів-юристів, і він прокоментує цей трибунал і розкаже трошки про практику України. Медична академія буде показувати, запрошуємо школярів, ходимо до шкіл, так, полтавців, гостей міста, запрошую дивитися афіші. Це бібліотека Котляревського, бібліотека Короленка, центральна міська бібліотека. Ну, власне, всі на пам'ять не пам'ятаю, в нас щороку понад 50 показів у різних локаціях. Фестиваль є не політичним і не прибутковим, так, не комерційним. Так, це дуже серйозна вимога. Справа в тому, що, ви знаєте, в фільмах показується дуже багато політики.
Але фестиваль ніколи не поділяв і не пропагував жодної політичної партії. Це сувора вимога. Тому що, знаєте, документальне кіно – це дзеркало нашого буття, але з іншого боку це дуже велика відповідальність на загал показати цей фільм. І відповідальність, яка несе дуже високу місію. Некомерційний – це також вимога фестивальних донорів, спонсорів, тих, хто робить цей фестиваль можливим для публіки, щоб, а взагалі будь-хто, кого цікавить документальне кіно або тема, щоб він зміг зайти і передивитись. І нам дуже приємно, що ми можемо запросити на наші фестивальні відкриті покази абсолютно будь-кого. На закриті не можемо, тому що це навчальні заклади, це міркування безпеки. Так, шановні телеглядачі, у вас буде щонайменше ще 3 тижні, адже фестиваль триватиме до 13 грудня, так, пані Тетяно? Так. Щоб відвідати якийсь цікавий показ, або навіть не один, якщо у вас буде таке бажання. Головне, слідкуйте за афішами, всю інформацію ви зможете знайти або в соціальних мережах, я думаю, якщо ви ведете DocuDays.ua, 13-й мандрівний на фестиваль. Полтавщині, фестиваль DocuDays на Полтавщині, і дуже легко запам'ятати, що суботи о 3-й годині Полтавська філія Суспільної служби, Соборний Майдан 20. Всіх запрошуємо. Так, всіх запрошуємо, і ми дякуємо вам, пані Тетяно, за те, що надали нам цю цікаву інформацію. У мене буквально ще буде одне питання. Ви згадали про те, що будуть стрічки різноманітних режисерів. Це будуть режисери не лише з України? Безумовно. Це міжнародний фестиваль, він визнаний, він входить в мережу документальних фестивалів про кіно про права людини. І обов'язково щороку це абсолютно нереальна географія. Це і африканські країни, це азіатські країни, це латиноамериканські країни. Журі зі Сполучених Штатів щороку, тому що це партнер нашого фестивалю. В Полтаву привезені фільми зі Швейцарії, з Франції, з Бельгії, з Китаю, з Ірану. Тобто, ось така географія, це тільки те, що я по пам'яті пам'ятаю. Ну і безумовно, Україна, цього року ми взяли дуже багато українських фільмів. Саме українських режисерів. Щодо іноземних фільмів, труднощів з перекладом немає? Яким чином? Немає труднощів з перекладом. Справа в тому, що фестиваль дуже дбає про те, щоб були якісні титри. А якщо це дитяча програма, то це обов'язково дубляж, тому що дітям важко швидко читати і сприймати. От. Але всі фільми субтитровані, і дуже приємно, що особливо в вузах, там, де є іноземні студенти, ми можемо врахувати це, тому що якщо це фільм, наприклад, на урду, то це титр англійською, українською мовою. Якщо це фільм англійською мовою, іноземні студенти це можуть переглядати, і титр українською. Тому з цим проблем немає. Іноді, знаєте, глядачі кажуть, дуже-дуже цікавий фільм, неймовірна картинка, але ти читаєш титри, і тобі дуже важко переключити. Але ви знаєте, воно того варте. І іноді в нас фільми повторюються, ми про це говоримо, і люди приходять і дивляться ще. Ми бажаємо, щоб в цьому році у вас ще додалося більше. Щоб був аншлаг на кожній з локацій. Ми за це дуже вболіваємо, насправді. Всіх запрошуємо, будемо дуже раді бачити. Так, 13-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays.ua на Полтавщині. Нагадуємо, вчора було відкриття, триватиме фестиваль до 13 грудня. І в нашій студії була Тетяна Білоброва, тренер, координатор правоосвітніх акцій в рамках фестивалю у Полтаві та Полтавській області. Дякуємо, що завітали. Доброго вам ранку і наснаги на виконання ваших всіх планів творчих. Дякую всім також доброго ранку і до зустрічі на фестивальних показах.